З такою кількістю опадів комунальникам важко впоратись, тому важливо, щоб їм допомагали підприємства та комерційні структури. Як прибирають сніг підприємці біля підконтрольних їм об'єктів та чи виконують вони свої зобов'язання? Стан справ під час рейду перевіряли представники інспекції з благоустрою. На парковці біля одного із торгівельних центрів по вулиці Перемоги деякі водії ледве справляються із керуванням. Транспорт дріфтує на неприбраному сніжному полотні. Пішохідам теж важко переходити через дорогу та потрапляти до супермаркету. Спілкуватися із представниками профільного управління міськради керуюча одного із торгівельних центрів відмовилася. Я не можу розпоряджатися такою інформацією. Повторюю вам, смотрите, ми зараз знаходимося на в общественном місці, це територія общего пользования. Понимаете? Я понимаю прекрасно. Ви должны... Не надо мене знімати. Що це за глупость? Сейчас мы можем видеть на этом объекте, что снег уже начали чистить, но работа идет, скажем так. Адміністратор відмовився з нами спілкуватися. Згідно чинних вимог, підконтрольну підприємству територію в обов'язковому порядку повинні прибирати власники бізнесу. Невиконання карається штрафом від 850 до 1700 гривень, говорить Віталій Змієнко. Представники іншого торгівельного центру виконують зобов'язання, хоча й не досить оперативно. Все, що можна було посипати, у нас посипано. По великому рахунку, в ручному порядку, все, що можна було зробити, ми зробили. У нас вже транспорт заказан на завтра, і, ну, відповідно, буде почищена і стоянка, і все остальное. Процентів 70-80, ну, що стосується нашого Олександрівського району, підприємці працюють. Працюють, яким образом? Лопатами, розгрібають сніг від входу, стараються пробивати дорожки до проїжджої частини, щоб могли люди з автомобільного транспорту з дороги підходити к магазинам. Посипають, ну, піска, як правило, у них немає, є соль, посипають солью. Рейди інспекції з благоустрою будуть продовжуватися в усіх районах. Підприємцям ще раніше були роздані пам'ятки із положеннями нормативних актів по частині прибирання. При невиконанні зобов'язань будуть складатися адмінпротоколи.